повернення з російського полону кожного нашого захисника – це перемога усієї країни, за якою стоїть довга і тяжка робота великої кількості людей. І ми всі бачимо, якими повертаються українці з полону. Незламними, але змученими і виснаженими. Вони розказують про катування і потребують серйозного лікування і тривалої реабілітації. Ну і як же відрізняються від наших їхні російські військовополонені, яких ми віддаємо в обмін на своїх? Вгодовані, здорові, бо ми їх ще й лікуємо. Та і цікаво, в яких умовах їх тримають і в скільки Україні обходиться утримання кожного покидька, який прийшов на нашу землю зі зброєю. Що вони кажуть? Навіщо вони сюди лізуть? І на що вони тут сподіваються? Усі ці питання наша Ірина Кондрачук поставила, власне, самим російським військовополоненим. Ексклюзив. Російський бранець Володимир Большаков телефонує додому, до батька, в Мурманськ. Це за 2,5 тисячі кілометрів від найближчого кордону з Україною. Тоже все хорошо, все нормально. Девчонка, ты говорящий, не говорящий, как там? Да нет, ничего, говорят, чтобы вы бегали, занимались делами своими, ну, этими. Пояснює, якщо хочуть, щоб сина обміняли, мають торбити військову частину і прокуратуру. Чого-чого? Я говорю, постоянно їм треба дзвонити і так далі. Звісно, обов'язково, ми будемо їх довбати. Наостанок запитує тільки про шестирічну доньку. Родину востаннє бачив у серпні 22-го. Чув перед тим, як взяли в полон. Але 3 хвилин 47 секунд на розмову, каже, більш ніж достатньо. Все, Ваненька, пап, я не одному дзвонити. Всім привіт, передавай там. За дверима черга. Рідню тут набирають двічі на місяць. От Дмитру з Брянська і 5 хвилин забагато. Можна розмовляти більше, але мені цього часу не вистачило. Пояснювали своїм, як наші люди живуть. Що у нас нема нацистів, чи ви їх бачили? Да, ну не видумуйте, не бачили ніяких нацистів. Так чого ж ви сюди прийшли? Мобілізація. Ще один Діма, сусід по палаті, про війну в Україні добре знав. І що звідси не повертаються – теж. Але торік, 24 серпня, підписав контракт. Вірш своєму государству, вірш своїй країні. То, що тут нацизм. А що таке нацизм? Так, ти не знаєш зараз, як це об'яснити. Я побачив, що нацизму тут немає. Так ви ж не знаєте, що це. У тутешній медчастині в ізоляторі кілька палат. У кожній по двоє або по четверо бранців. Щойно з фронту. Усі тут травмовані, мають проблеми з кишківником чи інфекційні хвороби. Новачків просвічують рентгеном, відправляють на УЗД до стоматолога і психіатра. Беруть аналізи та щодня роблять перев'язки. Отношення хороше, все хороше. Поки бранці на процедурах, ми вивчаємо їхній побут. У цій кімнаті найбільший сморід. Стіни ніби увібрали запах гару. Тут полонені здають свою форму, взуття, особисті речі. На полицях до стелі, у мішках – законсервоване військове життя росіян. Далі душ, барбершоп, новий одяг, білизна і нові правила. Все добре, все замечательно. Умови нормальні, хороші. Кормять, поїдять, спати дають. Тобто, як на курорті? Як в відпустці. Ограничено немного передвиження, время. Це вас утискає? Ні, мене не вщемляє, мені наоборот, хорошо. Підйом у 6-й, по годині на сніданок, обід, вечерю і щоб все гаряче. Є такі, щоб поправились. То чим годують? Зараз будемо обідати, поїсти те, що вони їдять. В меню суп, перловка, вінігрет і кілька скибок хліба. Я подужала хіба одну. Женевська конвенція передбачає, що полонений ворог, він утримується як офіцер Збройних сил України. Прогодувати, одягнути, доглянути одного рашиста стає нам з вами у 10 тисяч гривень щомісяця. Торік на облаштування табору і утримання бранців держава витратила 40 мільйонів гривень. Якщо ми хочемо отримувати наших захисників і захисниць назад з неволі, єдиний спосіб наразі для цього – це обмінювати їх на російських військовополонених. Тому це ці гроші, які суспільство платить за те, щоб повертати наших. Це були і кийки, це були і електрошокери. Сидіти там, наприклад, на ліжку – це було заборонено. Ми сиділи або на підлозі, або там був один стільчик. Ми ділилися тим стільчиком по черзі, хтось сидів на ньому. Про російський полон розповідає цивільна заручниця, яка повернулася додому після 6 місяців знущань. Увесь світ не розуміє, чому росіяни так вчиняють. Вас з дитинства привчають до жорстокості. Чого складно, не знаю.
Нас точно этому не учат. Может, в крови у кого-то это. Це їм притаманно ще з часів Івана Грозного. Коли він брав Казань, він пообіцяв місцевим жителям, поволзьким татарам, що здайте місто, і я подарую життя містянам. Вони повірили, відкрили ворота, зійшли війська Івана Грозного, і все місто було вирізане. І з цього часу Івана Грозного з'явилося прізвисько Хасап, яке означало як м'ясник, живодер, кривожерливий. Вони вриваються у чужу державу, знищують життя сотень тисяч людей. Хто за ідею, яку самі не розуміють, а хто за 200 тисяч рублів. І жоден з них не відчуває себе винним. Виконував приказ поставлений передо мною. Я отримав ранення одразу ж в перший день. Ми просто в обороні сиділи, ми не стріляли, ми окапувалися, все. Скільки ви були на війні? 9 місяців. І за 9 місяців ви жодного разу не вистрілили? Ні. Про те, що чекає на росармійців після двотижневого ізолятора і чи приїдуть їх визволяти матері та жінки. Ексклюзивно у наступній серії з табору військовополонених росіян дивіться вже у суботу, 10 червня о 20:00. Єдині головне. Ірина Кондрачук, Олександр Решетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.